Дитячий садочок – це місце, де вперше з'являються друзі, де святкуєш перші перемоги та долаєш перші труднощі. Це кольоровий світ пізнання, радості і добра. Колектив закладу на чолі з її завідуючою Раїсою Савочкіною роблять все, аби їх садочок був затишним, теплим гніздечком для малят, щоб дітлахам було весело, цікаво і радісно. Кожний з вихователей віддає частку свого серця, сіє розумне, добре, вічне в душах малечі, дарує їм радість пізнання навколишнього світу, материнську турботу, ту ласку і любов. Маленька дитина, тримаючи міцно за руку маму і тата, переступає поріг дошкільного закладу, де його зустрічають талановиті вихователі. Тут починається нове життя дитини. Сьогодні ми всі ювіляри, і гості, і дітлахи, і працівники, і наші батьки. І я впевнена, що заклад переживе ще не одну славну дату і виховає ще не одне покоління дошкільнят. Тож і як 50 років тому двері нашого закладу гостинно відчинені для всіх, хто прагне до знань. Зі святом всіх нас! На свято прийшло чимало гостей. Вихователі та діти підготували гарну концертну програму. Свою творчість присутнім дарували маленькі таланти закладу. Не менш цікавими та творчими видалися виступи педагогічних працівників. На ювілей завітав і міський голова Володимир Москаленко. 50 років – це на самом ділі подія. Це ціле велике покоління дітей, які пройшло через ваш садочок. Головний показник – це те, як виховуються дітки, яке відношення до батьків, чи є гармонія в стосунків, як цей процес виховання проходить. І ви оцей екзамен за 50 років здали на відміну. Хай буде у вас добре здоров'я, хай буде гарний настрій на гарні справи, що ви виховували настоящих патріотів, настоящих триволян, таких, значить, неповторних і не похожих ні на кого, які в нас є коростенці наших діток. А вони спитують ту всю нашу велику загальну дремлянську культуру. Тільки на цьому ми можемо багато що добитися. Хай все у вас буде добре, шановні друзі, всі запрошені з гарним, великим, прекрасним святом. Ювілеєм! Цього дня чимало слів вдячності говорили на адресу ветеранів праці. Варто зауважити, що за 50 років діяльності дошкільного закладу колектив очолювало лише два керівники – Раїса Савочкіна, яка є завідуючою сьогодні, та Валентина Литвинчук, яка працювала в садочку з першого дня його створення. Вона із задоволенням згадує ті роки та з радістю відвідує свій рідний заклад. Приємно було бачити і щасливі обличчя тих, для кого стіни садочка у різний час були рідними. Ви нагадали мені, можливо, кращі часи життя, коли дійсно моя донька відвідувала цей дитячий садок, просто згадалася краще. Вона сьогодні лікар, лікує людей. Очевидно, це головне, тому що погана людина не може бути лікарем. Це професія гуманна і дійсно ви робите найкраще. Ну, головніше, можливо, ще те, що вона мені подарувала отакого внука і отаку внучку. Так що, спасибі вам велике за те, що ви робили, за те, що ви робите, і за те, що ви будете ще робити добро для наших людей, виховувати наших людей, майбутнє нашої країни, яка зветься Україна. Спасибі вам велике, щастя, добра вам, здоров'я. Цього дня на адресу іменинника лунало ще чимало побажань. Дитячий садочок приймав подарунки та вітальні адреси. Одним словом, свято вдалося на славу.